Зупинення кровотечі завжди є на першому місці, адже через кровотечу людина може втратити життя найшвидше. Аби кременчужани вміли та знали, як правильно накласти джгут та зупинити кровотечу, кременчужанин Роман Бутрімов щовихідних проводить тренінги з домедичної допомоги. Таке заняття відбулось і сьогодні. Використовуються для цього або імпровізовані якісь джгути, або спеціалізовані, як той самий джгут Есмарга, або турнікет. Джгут або турнікет треба накладати максимально швидко, і для цього є спеціальні точки на наших кінцівках. Чим швидше ви його накладете, тим більше шансів, що людина втратить менше крові. Максимальний час накладання джгута – 2 години. Записати час. Тому у вас бажано, щоб з собою завжди був годинник, а також синій маркер, який ми маємо написати час. Наприклад, це можна використовувати зону обличчя, щоб це було максимально видиме місце для інших людей, які будуть після вас надавати людині допомогу. Особливо зараз, в умовах війни, кожен має вміти надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої. Під час заняття учасники не тільки на теорії, а й на практиці навчилися застосовувати отримані знання. Вона була для мене дуже корисна, тому що я за фахом медична сестра, тому такі заняття мені дуже подобаються. По-перше, вони волонтерські, вони добровільні. Багато практики, ви самі бачили. Багато людей, багато не інвентарю, тобто для кожного або для одного-двох чоловік буде достатньо інвентарю. Багато практики ти можеш робити чи сам на собі, чи на комусь. Це дуже цікаво. Я не знаю, якому, але це мені цікаво, тому я хочу. Теми занять різноманітні. Кременчужани із задоволенням відвідують тренінги, аби бути готовими до будь-яких ситуацій. Дуже корисна інформація. Дуже доступно чоловік роз'ясняє. Ми вже на 2 заняття прийшли. Перше було більше інформації. Там ми говорили про біологічну безпеку, стабільне рухове положення. На це доповнення. Як казав Роман, я вже не перший раз, навіть не перші 10 разів. На всі теми вони по-різному цікаві та по-різному корисні. Наразі тренінги проходять кожних вихідних. Щоб записатися на заняття, слідкуйте за інформацією на сторінках Романа у соціальних мережах, де він заздалегідь повідомляє про час та тему заняття. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.